До 8 років за ґратами загрожує продавчині, яка збувала неякісну рибу в Львові, що призвело до масового отруєння людей. Жінці вручили підозру. В поліції встановили, продавець не дотримувалась санітарних норм, скумбрію коптила в себе в гаражі в неприйнятних для цього умовах. За останній тиждень до лікарні звернулося 60 людей, які їли куплену в неї продукцію. Серед постраждалих 6 дітей. Перші лабораторні дослідження показали в пацієнтів сальмонельоз. Стан всіх пацієнтів, які залишаються на стаціонарному лікуванні або середньої важкості, або наближений до задовільного, вже виділено збудник, який спричинив захворювання. Це є сальмонела.